Родина Світлани Перинової приїхала з Горлівки, що на Донеччині. В соціальному готелі, облаштованому при центрі, проживають півтора року. Жінка каже, за фахом технік-технолог борошномельного виробництва, але наразі не працює. У мене дитині 4 роки, я сиджу з дитиною, а чоловік у мене працює. Її чоловік Анатолій каже, працює наразі оператором з відчистки зерна. Я роботу знайшов, ще як переїхали, ми вже тут 5 років, ну так, квартири були, а зараз тут живе. То я знайшов зразу роботу, а я так і на ній роблю. Да, я не знаю, як, по моєму мненню, знайти роботу просто хотіти треба. Я знайшов роботу, і моя робота непогана. Яна Смірнова з родиною переїхала до Хмельницького у 2014 році. З міста Сніжне, що на Донеччині. Каже, у соціальному готелі проживає із 4 дітьми. Я нахожусь по догляду за дитиною. Я перебуваю по догляду за дитиною по ЛКК, тому що в мене дитина знаходиться під моєю опікою. Я отримую виплати від держави на період карантину. В них я 4 дітей, ми жили з того, що отримували. З них ми отримуємо адресну допомогу, з якої я сплачую проживання в соціальному готелі. Зимовий період в мене до 3000 виходить, а зараз десь буде 2100 гривень місяць. А це Юрій Ковач. Він каже, безкоштовно проживає у відділенні нічного перебування центру адаптації. Саме Закарпаття. Так сталася ситуація, що прийшлося обратитися у центр. А зараз даний час роблю на роботі, на хлібзаводі. Я случайно почитав в інформації, що у центрі було, що у хлібзаводі потребуються робочі. Вантажники, іменно вантажники для погрузки хліба. Так і не йшов, прийшов і приступив до роботи. Прийняли все, як має бути. Ольга Тихонова також проживає у відділенні нічного перебування. Жінка каже, шукає роботу і в центрі зайнятості на обліку перебуває. Почала шукати роботу. Почала посилено шукати роботу після карантину і ось вийшло. Мене взяли доглядати бабусю стареньку. Хватаюся за будь-яку роботу, бо потрібні гроші і все-таки хочу піти звідси і зняти собі житло. У Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації працює 2 відділення – відділення нічного перебування та відділення соціальний готель, каже директор закладу Дмитро Старцун. Відділення нічного перебування під час соціального патрулювання наші працівники надають інформаційні послуги. Це і санітарно-гігієнічні послуги, і послуга з притулку, безкоштовне харчування таким чином. А в соціальному готелі більшість там проживає така категорія осіб, як внутрішньопереміщені особи або особи, які потерпають від домашнього насилля. Додає, основне, чим допомагають своїм клієнтам – відновлення документів. Без документів ніхто на роботу не візьме, а 80% наших клієнтів, вони абсолютно без єдиного папірця. Їм навіть приходиться десь працювати неофіційно, можливо, на будівлях для того, щоб заробити, щоб відновити саме документи. Те, що і реєструємо місце проживання для того, щоб людина могла стати на облік Хмельницький міський центр зайнятості. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.